отримати титул пана та захопити стратегічні вежі Чернігова. Саме такі можливості дає нова історико-економічна гра, присвячена обласному центру. Це є один з інструментів, який формує відношення містян до міста. І, мабуть, саме у цьому ми вбачаємо нашу соціальну складову. Гра має назву «Чернігівський пан». Її розробляли спільно з провідними істориками міста Сергієм Лаєвським та Олександром Бондарем. Тому на мапі, що є полем для гри, можна побачити чимало старовинних об'єктів, серед яких і ті, які не збереглися донині. Південні ворота, тобто це був, власне, в'їзд до міста. Це була та брама, через яку реально проїжджали люди в Чернігові. Тобто всі ті елементи, які є в грі, майже всі, вони, власне, історично достовірні. У нас також згадуються чернігівські легенди певні. Наприклад, це золото пана Полуботка. І, власне, пан Полуботок є одним з персонажів гри. Суть гри схожа на монополію, однак її хід більш динамічний. Ми зберегли механіку купівлі підприємств, але при всьому цьому ми додали механіку саме історичної концепції. Тобто у нас через картки подій розкриваються якісь чернігівські події. Якщо ви подивитесь, там є така карточка, якщо не помиляюся, із гарматою, де розповідаються якісь елементи з життя Чернігова. Фінансову підтримку проєкту надали чернігівські бізнесмени. Загалом це 28 компаній. Саме їх і можна купувати в процесі гри. Зараз розробники чернігівського пана працюють над тим, аби зробити гру масштабною. Для цього вони планують створити велике ігрове поле. Щоб у громадських місцях розкладати це поле 4 на 6 метрів, ми робимо великі такі м'які кубики. І будуть діти, замість цих фігурок, діти будуть ходити по ігровому полю, кидати кубик, їм будуть задаватися запитання. Легкі. Вони будуть відповідати на ці запитання. І за відповіді вони будуть отримувати і нові знання про Чернігів, і якісь солодощі або ще призи. Загалом чернігівський пан розрахований на вік гравців від 8 років. За словами розробників, гра може стати оригінальним подарунком. Її можна індивідуалізувати, замовивши фігурки з зображенням реальної людини або зробивши будь-які гравіювання на органайзері.